Привіт! Тепер я вам розповім про ще один такий елемент за доглядом за волоссям це олійка для волосся. Фірма Ель Курл. Особливо потрібно догляд олією за пошкодженим, сфарбованим волоссям. Коли кінці вони просто потребують догляду. А якщо ви ще використовуєте утюжок, так як я, Частенько використовую, щоб його розгладити волосся. То ця олійка мене спасає, вони не пошкоджуються. Ця олійка складається з чотирьох олій, макадамії, аргонової олії, кокосової і соняшникової олії. Ціна її 229 гривень, місткість 50 мл. Вистачає на дуже довго, тому там потрібно чуть-чуть тільки олійки на волосся. Для більш детальної інформації пишіть мені в приват.